ми говоримо про прозорість, і зрозуміло, що прозорість як система прийняття рішень в окремих групах, у фракціях, у міжфракційних відкритих дискусіях, чого зараз немає. Ми не знаємо, чому той чи інший законопроект перетворюється на закон. А чому бюджет Верховної Ради, який готується Кабінетом міністрів, голосується за декілька хвилин, тоді як у розвинутих демократіях це питання дискусій тижнево, коли мало чи не кожен громадянин у новинах, в ток-шоу, в програмах, в газетах прочитає і зрозуміє, як буде виглядати і за що буде жити наступний рік країна, як буде виглядати цей кошик, як буде виглядати його спроможність і ще плюс можливість громадянина звичайного вплинути на цю дискусію.